Якщо на Новий рік ви не встигли загадати бажання, не спішіть засмучуватися, тому що в нашому місті існує безліч чудесних місць, де ці бажання можуть збутися. Саме тому з ними нас сьогодні буде знайомити людина, яка любить наше місто, трохи більше про нього знає, ніж ми з вами. Пані Вікторія, доброго ранку. Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, чому ми почали саме з П'ятницької церкви? Я вас запросила до П'ятницької церкви, тому що тут є одне з найбільш таких відомих туристам, ну і не тільки туристам, місць, сили. Це камінь бажання, до якого варто доторкнутися і загадати бажання, воно, напевно, збудеться. Так ходімо, торкнемося. Давайте. Отже, П'ятницька церква. Чому таке особливо сильне місце знаходиться саме тут? Тому що багато-багато років тому, можливо, тисячу, а можливо, навіть більше років тому, тут було не що інше, як святилище. Тобто таке сильне місце, куди приходили наші далекі-далекі предки для здійснення певних ритуалів, молитв, звернення до богів. Технологія здійснення бажань така, загадування бажань. Ми підходимо до цього каменя, який ми побачимо в алтарній частині. І, до речі, зверніть увагу, тут оця старовинна кладка ще збереглася, яка близько 800 років. Цегла, розчин, яким ця цегла поєднана, і камінь, от, вмурований в цю цеглу. Ми доторкаємося долонькою до цього каменя, загадуємо бажання про себе, голос нікому про нього не розповідаємо. Очі заплющуємо? Як вам краще, як вважаєте за потрібне. Нікому не розповідаємо про бажання, доки воно не здійснилося. Коли здійснилося, тоді вже можемо всій країні, всьому світу розказати про те, що ура, це спрацювало. Ось той самий камінь, так? Так. Я заплющую очі. До нього. Повністю, так? Так. Загадати бажання. Сконцентруватися. Ну, я, напевно, все загадав. Зробити вірний посил вищим силам. Все? Це такий приймальник, начебто, який приймає наші бажання. Так це вже все? Загадав? Воно здійсниться? Ви знаєте, у мене багато таких випадків і серед знайомих, і серед колег. Дійсно, що люди загадували бажання, і вони збувалися. Пані Вікторія, ми з вами тільки-но підійшли до Спаського собору, але розкажіть, чому? Я думаю, чернігівці знають, що це один з найдавніших храмів не тільки нашого міста, а взагалі всієї України. Але що чернігівці мало знають, так це те, що, напевно, тут було колись давним-давно, ще може більш ніж тисячу років тому, одне зі святилищ, теж, ймовірно, якогось язичницького бога. От в ті далекі часи храми переважно будували саме на тих місцях, де ці святилища існували давні давно. Напевно, тут міг знаходитися отой срібний ідол, якого знайшли під час гетьмана Мазепи, коли рили фундаменти для нашого колегіуму. І за наказом Мазепи цього ідола переплавили, і зараз у вигляді царських ворот срібних ми його можемо побачити в наступному храмі в Борисоглібському. Можна підійти сюди, до цього дуба, обійняти цей дуб, бо він старовинний. Знову ж таки, доторкнутися до нього або долонькою, або повернутися до нього спиною, що ми з вами зараз і зробимо. Чому? Бо він росте в дуже сильному енергетичному місці. Тут було святилище, яке я вже згадувала, і це може підтвердити наявність того от ідола, який був знайдений приблизно наприкінці 17 століття. Так все-таки обійняти, прикласти ладоню чи стати до нього спиною? Це вже хто як відчуває. Ну, я так розумію, якщо обійняти, то, можливо, я просто більшою своєю масою його торкаюся і більше шансів, що бажання все-таки збудеться? Давайте проекспериментуємо. А давайте. Судячи з протоптаного шляху, люди сюди приходять. Тож і я, напевно, спробую обійняти цей дуб як рідного свого. Загадую бажання і обіймаю. Ну, а далі ми будемо просуватися до наступного потужного місця сили. Яке воно? Єлецький монастир. Що тут такого особливого? Це дивовижне місце, тому що близько тисячі років тому, а точніше в 1060 році, тут на дереві була знайдена ікона Божої Матері. Знайдена на розлогій ялині, саме тому назвали її Єлецька ікона Божої Матері. І вона дуже сильна, чудотворна і досі допомагає віруючим, які до неї приходять зі своїми проханнями, молитвами. Ось це вона? Так, зверху от її копія. Копія? Так. А оригінал де?
не зберігся, на жаль. Але є копії також, які тут можна побачити в Єрицькому монастирі. І навіть копії мають якісь такі чудодійні можливості. Точно. Є таке. Так. Ну, пішли? Щодо ікони, як вона опинилася на дереві? Хтось знає? Це така давня, дуже давня історія. Ну, от як змальовують у літописах цю подію наші далекі предки, що князь повертався з полювання світером, який знаходився на валу, і він їхав через цей лісочок або гайочок. От, і заїхавши сюди, він побачив на дереві цю ікону. І він залишив її в себе в теремі на валу на ніч. Але якимось дивним чином ікона знову ж таки вранці була знайдена тут, в лісочку. І тоді князь зрозумів, що Пресвята Богородиця обрала це місце. Вона вказує таким чином князю на це місце, і він збудував тут капличку. Ну і завдяки цій капличці потім був розбудований такий дуже великий і авторитетний і багатий монастир, який до нашого часу діє. Так, куди ми підемо загадувати бажання? Нас пустять? Єлецької Божої Матері. Давайте спробуємо. Давайте. Отже, ми з вами підходимо до тієї самої ікони чудотворної Єлецької Божої Матері. Одна з головних святинь Чернігівської землі. От вона тут. Але повторюю, що це не оригінал, який не зберігся, а копія. Так, а що ми бачили там при вході? Це теж копія. Тут дві копії? Ще одна копія в Успенському храмі. Угу. Можна звертатися словами молитви, якщо ви знаєте слова молитви. Якщо ні, то просто своїми словами. Головне, щоб гаряче це було бажання, щире, щоб ваша душа цього дійсно прагнула. І я думаю, що вищі сили або Богородиця вас обов'язково почують. Це, напевно, навіть більше не бажання, а якась така... Я не знаю, як сказати. Прохання. Прохання. Ну все. Ти згадав? Ось і підійшла до кінця наша екранна екскурсія. Пані Вікторія, ми дуже вдячні вам за неї. І який ваш такий підсумок? Як ви переконалися, що таких місць цікавих, місць сили в Чернігові багато. Можна ще ходити, напевно, не одну годину і загадувати бажання. Але я думаю, що якщо людина дійсно чогось прагне дуже сильно і це дійсно піде їй на користь, то воно обов'язково здійсниться. Головне, щоб людина якісь певні кроки робила в напрямку до своєї мети і до реалізації свого бажання. І нехай ваше бажання здійсняться в новому році. Ну і якщо хтось не вірив, то тепер можемо стверджувати на 100%, що Чернігів – це туристичне місце. Тут є що подивитися, тут є про що подумати, що загадати.